Так, ну всім привіт. Мотор G4 LS Капа мотор. Капа 1.4 100 лошадиних сил. Стук в районе клапана CVT. На самом деле мотор, задумка цікава, гідрокомпенсатори стоять. Ну і зараз покажу, що це за біда така. Вже одного болта відкрутив зарані, для того, щоб було швидше. Розворушили. Як будете зажимати, зажимайте акуратно ці постелі, бо буває, що лопаються. Так. Так. Ось все, частина випуска. Як вам показати? Зараз візьму світ. Попробую показати все таке. А тепер ви бачите, яка вироботка на постелі? Якщо навіть розвернути, то видно, бачите, рубець гострий. Дивився на ту бумажку, блядь, такими чинами. Бачите рубець? От вам люфт розпредвалу. А чого все так? Зараз покажу. Це не... Бачите, тут упор є на передній частині двигуна, упор на головці є знизу і є зверху. Так само і там. А з цієї сторони тільки зверху, де постіль. А з цієї сторони тільки зверху. І виходить, бачите, тут здоровий, не щоб зробити знизу ще постіль. Проблем би не було. Ну, от така історія. Все. Отак воно стоїть. Бачите, тільки зверху. Воно виїло і стукає. Мотор стукає на холостих оборотах. Стук ось в районі випускного розпредвала клапана CVT випускного. Що такі-то
дела. Все, ставимо лайки.